У Херсонській торгово-промисловій палаті відбувся вебінар на тему «Попит та конкурентноспроможність української агропродовольчої продукції в ЄС. Використання аналізу для вдосконалення процесу прийняття ділових рішень». Сьогодні ми в Херсоні привезли дуже гарну делегацію експертів проєкту «Агроторгівля України», кваліфіковані експерти з величезним досвідом роботи на європейському ринку, практики, консультанти, які можуть і розкажуть сьогодні не лише дослідження, яке вони провели по конкурентноспроможності української аграрної продукції на європейському ринку, дуже цікаве, а в принципі наші виробники Херсонщини зможуть задати і чисто практичні питання, які їх цікавлять по виходу на ринок, маркетингові, цінова ситуація, тобто чисто практично отримати консультації для прийняття вірних управлінських рішень свого бізнесу. Захід проходив за підтримки Комітету підприємців АПК при Торгово-промисловій палаті України та за підтримки проєкту «Агроторгівля України». Він проходив як в офлайн-режимі, так і в онлайн. Така змішана система дозволяє охопити якомога більше учасників, які займаються виробництвом та постачанням агропродукції до країн ЄС або логістикою. Сьогодні присутні такі члени нашої торгово-промислової палати, як плодовичевий комбінат «Херсон», дослідне господарство «Сканійське». Онлайн до нас приєднався «Чумак», наше підприємство «Співдружність». Ми раді, що можемо сьогодні допомогти нашим експортерам знайти нові можливості для розвитку, для покращення свого експорту, для майбутнього зросту. Цей проект спрямований на розвиток експорту сільськогосподарської продовольчої продукції до ЄС шляхом провадження науки та аналізу процесу прийняття рішень щодо політики та бізнесу. Наш проект сосредоточен на том, чтобы предоставлять аналитическую информацию для конструктивного диалога в агросфере. И один из самых частых вопросов, которые возникают, это какие конкретно продукты нужны на европейском рынке. Поэтому мы решили провести такой анализ, чтобы более детально рассмотреть, на какие продукты существует спрос и какая продукция украинского происхождения будет конкурентоспособна в Европе. Мы использовали эту методологию, в том числе и для своих целей, для того, чтобы идентифицировать цепочки создания добавленной стоимости. И теперь мы бы хотели объяснить результаты нашего проекта и как использовать эту методологию для того, чтобы вы могли принимать решения в рамках вашего бизнеса. Використовуючи сучасну методологію та великі джерела даних, команда проєкту провела аналіз попиту та конкурентноспроможності українських сільськогосподарських продуктів харчування на ринку ЄС. Цей аналіз та методологія допоможуть зацікавленим сторонам у державному та приватному секторі вирішити, які з агропродовольчих товарів мають найкращі шанси вийти на ринок ЄС та досягти успіху. Проект розпочався ще в 2016 році, щойно почалася імплементація угоди про асоціацію і зони вільної торгівлі. Тому основне завдання – донести до виробників умови доступу до європейських ринків і можливості, що вони можуть зробити на цих ринках, як розширити свою присутність. Наразі ми сконцентровані на двох таких напрямках. Це напрямок розвитку агроторговельного діалогу на рівні держав і країн, за який відповідає пан Муді. І другий компонент – якраз саме співпраця з малими і середніми виробниками через торгово-промислові палати. Одним із напрямків діяльності Херсонської торгово-промислової палати є бізнес-освіта. Завдяки знанням, звітам, аналітиці партнерів херсонські агровиробники можуть суттєво розширити присутність в країнах ЄС, збільшити питому вагу доданої вартості продукції і підвищити ціну.